Ку, рівняння до середини. Пані старший сержант, особовий склад зводозв'язку на ранковий розвід вишукуваний. У її підпорядкуванні сьогодні кілька десятків військових зводозв'язку. Вона і їхній командир. Олена – це командир з великої літери. Вражає те, що в неї вистачає авторитету керувати взводом. Ви розумієте, що у нас взвод в більшості складається з чоловічої статі. На війні Олена 5-й рік. У 2019-му підписала контракт ще на 3 роки. Я в армії. В принципі, тому що мені не байдуже, тому що мені болить доля моєї країни. Разом із своїм взводом вона забезпечує захищеним зв'язком батальйон. Я усвідомлюю всю відповідальність, яка лягає на мій підрозділ, в тому числі, тому що є навіть такий вислів: без управління немає перемоги, а без зв'язку немає управління. Сьогодні в одному батальйоні з Оленою служить її син Ярослав. Я знаю його як патріота своєї держави. Він пішов служити після того моменту, як загинув його батько на сході України. Контракт зі Збройними силами України Ярослав підписав одразу, як йому виповнилось 18 років. Я пішов, тому що загинув мій батько. Ну, я з цим жив. Батька Ярослава і чоловіка Олени не стало у вересні 2016 року. Він помер по дорозі в операційну через стару недообстежену бойову травму. 7 вересня 2016 року, наше свято, День розвідника, на жаль, його не стало. Смерть чоловіка, розповідає жінка, змінила її. Друзі кажуть, зробила жорсткішою. Кажуть, біль проходить або там можна його забути. Ні, але ти вчишся жити з цим болем. От. І я навчилася з цим жити. Сьогодні вони вдвох продовжують справу, яку розпочав їх чоловік і батько. 3 жовтня Ярослав отримав нагороду «Народний герой України». 10 березня цього року він був за кермом автомобіля командира розвідбату. Команда потрапила під ракетний обстріл. Я просто не можу це описати, це відчуття, коли ти бачиш, як в секунді від тебе реально летить ракета. Я не знаю, яким чудом я повернув кермо автомобіля і виходить, що ракета пройшла в сантиметрах від нас. Так, як ззаді нас був автомобіль, ракета потрапила в нього. Далі, ризикуючи життям, Ярослав кинувся рятувати поранених. Він в більшості випадків діє рішуче. Тобто нема такого, що десь ступор зловив або задумався. Перші ракети попали в машину, вони її зупинили. Ну, там ще могли б всі залишитися живі. Але другі ракети вони навмисно почали добивати. Він витягував поранених, намагався надати їм першу домедичну допомогу і також зразу завантажити, щоб відбулася евакуація. В той день вона як зв'язківець знала, що група, в якій їхав її Ярослав, потрапила під обстріл, що є поранені і загиблі, але не знала, чи живий її син. В тій ситуації мені лишалось тільки чекати. Чекати і сподіватись на те, що з ним все добре. До війни Олена працювала в банківській сфері. В Богуславі, звідки родом, у неї залишились батьки та 2 доньки. Їх, розповідає, вона бачить в кращому випадку місяць один раз на рік. Як жінка, розповідає, не терпить сірості в житті. Саме тому у неї яскраво рудий чуб та вуха всіяні сережками. Але це, каже, не заважає їй бути командиром взводу зв'язку і любити свою батьківщину. Слава Україні! Героям слава! Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.